Війна та археологія. Здається, що ці поняття є несумісними. Однак цикл художніх фільмів про Індіану Джонса говорить про протилежне. Реальність далека від кіноромантики Голлівуду. Внаслідок бойових дій руйнуються пам'ятки історії та культури. Безповоротно втрачаються артефакти минулого. Наразі є можливість вести переважно рятівні роботи. Але трапляються і несподіванки. Військовики виявляють давні поселення, про які раніше не було відомо. Дмитро закінчив історичний факультет Дніпровського університету імені Гончара. Довгі роки працював в Національному музеї імені Яворницького. На початку повномасштабного вторгнення був мобілізований. Зараз служить у 233-му батальйоні. Більше 15 років попрацював в музеї, власне, до березня 22-го року. І займався як традиційною музейною науковою діяльністю. Тобто це ми там і водимо екскурсії, і описуємо, збираємо експонати, і наукова стаття, наукова робота там в плані статті, якісь довідки, також ми приймаємо участь в конференціях. Ну, тобто все, чим займаються, скажімо так, наукові співробітники. Сфера професійних інтересів Дмитра – сучасна історія. Зокрема, у музеї Яворницького він вивчає період 1917-1945 років. Проте археологія – багаторічне захоплення історика. Кожного літа разом з дослідниками минувшини він виїжджав на стаціонарні розкопки. Зрозуміло, що в умовах війни і під час служби це є неможливим для хлопця. Однак інтерес до археології у Дмитра не згас. Ця війна, як і будь-яка війна взагалі в історії, це… Звичайно, в першу чергу руйнування всього навкруги, і в тому числі під ці руйнації підпадають і пам'ятки історії, культури, археології. На жаль, кургани, да, це зазвичай найвищі точки на лінії горизонту, і зазвичай їх дуже активно використовують для будівництва якихось фортифікацій, фортифікаційних там споруд, якихось спешок і тому подібне. Тому кургани дуже часто під час воєн, як і Другої світової, так і сучасної війни, вони попадають під такий от факт руйнації, впливу війни. Під час цих будівельних робіт, скажімо так, є певна процедура. При виявленні якихось археологічних пам'яток або пам'яток історії культури військовослужбовці мають повідомити про це командиру, а командир відповідно далі, і якщо є можливість, то дослідити, да, скажімо, це такі рятівні, да, розкопки провести, дослідити цю пам'ятку і всі матеріали зафіксувати і передати в найближчі музеї, які там знаходяться вже в тилу. Зрозуміло, що минувшиною цікавляться не лише професіонали-історики, а й інші люди. Споріднену душу Дмитро знайшов у офіцерського складу. Роман Парханов, який є зараз заступником командира 233-го батальйону, згадує харківський контрнаступ 2022 року і артефакти, що вони виявляли разом з музейником. Був у нас епізод, коли ми перед Харківською операцією знаходились майже тиждень, може більше чуть, під Харковом. Це була локація, пов'язана з стародавностями, починаючи з київських времен. Там знаходилось якесь поселення Анни Іоанновни, російська середина, початок, да, 18 століття. Там були окопи, протитанкові рви Другої світової війни. Це було настільки цікаво, у мене таке відчуття було, що я цей тиждень майже не спав. Дмитро уточнює, яке саме давнє поселення виявили під час харківського контрнаступу та які предмети знаходили. Одного разу ми стояли, це в Харківській області, стояли в лісі біля селища Пасіки. І так виявилося, що наше місце положення підрозділу якраз опинилося на місці стародавнього поселення, це скіфське, ранній залізна доба. Понад 2000 років. Близько 2000 років. Ми там не проводили жодних фортифікаційних робіт, тобто ми не там не копали нічого, але ми виявили просто на поверхні, да, як підйомний матеріал, це називають археологи, виявили велику кількість там кераміки того часу скіфської. Це саме поселення являло собою такі пагорби типу курганів, але це були колишні їхні житла. На цих пагорбах там частково вони були поруйновані ще за часів Другої світової війни, тобто там були прориті окопи, якісь
спостережні пункти, там бойниці збудовані, тому там знаходили теж і якісь артефакти часів Другої світової війни. Окрема тема – давня кам'яна пластика, яка нищиться внаслідок війни. У простонароді пластику називають кам'яними бабами. Поруйновані статуї виявляли на Донецькому напрямку. Їх привезли на тимчасове зберігання до Дніпра. Вони знаходяться в історичному музеї імені Дмитра Яворницького. В часи перебування в Донецькій області, власне, мені повідомив побратим сусіднього підрозділу, що в селищі Велика Новосілка, там біля приватної садиби, знаходиться кам'яна баба половецька. От, на жаль, вона вже була без голови і була пошкоджена прильотом якогось снаряду. От, тобто в неї частина плеча була відбита. От, ми з побратимами вирішили її вивезти до музею, от, тобто наняли там маніпулятор, нам власне, командири підтримали цю нашу ідею, допомогли там, да, дозволили, да, виїхати, викопати її, загрузити, вивезти. Ну, власне, це вивезли ми на тимчасове зберігання в Дніпропетровський історичний музей імені Яворницького. Після завершення бойових дій кам'яну пластику повернуть на свою малу батьківщину. Насамкінець зазначимо, що Інститут археології Академії наук розробив методичні рекомендації щодо дій військовослужбовців у разі виявлення старожитностей. Але щоб зупинити процес масового знищення культурної спадщини, окупант має покинути українську землю.